Харкові знову кастинг моделей. Кайл Моделс почав відбір нових облич для європейської модельної індустрії. На кастинг прибули більше 500 дітей різних вікових груп. Сьогодні очередной масовий большой кастинг от модельного агентства «Калібрі», который периодически сопутствует большим мероприятиям, большим фешн-шоу, большим показам, которые мы организовываем, которые мы сопровождаем, которые мы обеспечиваем нашими моделями. Посмотрите, погода обалденная, очень жарко, но тем не менее, какое количество родителей и детей пришло, значит, это говорит о многом, нам доверяют. Кайл Модел за 17 років підготував і випустив велику кількість топових і зіркових моделей, відомих у фешн-індустрії, телеведучих тощо. Сейчас у нас большие надежды, большие планы по поводу Европы и Азии, модельных агентств, которые открыли свои двери для деток. Мы хотим дать новую возможность. Николь навчається у Кайл Моделс, мріє бути телеведучою, а поки бере інтерв'ю у своїх юних колежанок. Девочки, расскажите, почему все-таки решили принять участие в кастинге? Хочется показать свои новые таланты, открыть себя. А мне хочется получить просто эмоции от этого, показать, что я могу еще больше. Я люблю быть моделью, я люблю своих подруг, я люблю фоткаться, я люблю делать позы. Відбирати нові обличчя допомагала їм із Харків UA2017. Владислава наразі готує благодійний проєкт для проходження у 25 фіналісток нацконкурсу «Міс Україна-2017», фінал якого відбудеться 6 вересня у Києві. У нас в Харкові, як і в цілому в Україні, дуже багато потенціальних, красивих, талантливих моделей. Якраз ось такі мероприятия, як даний кастинг, допомагають розкритися, допомагають показати весь потенціал, ну, або, по крайній мірі, почати його відкривати. Про важливість таких фешн-акцій говорить фіналістка конкурсу «Міс Україна Всесвіт». Це розкриття жінського потенціалу, на своїй привлекательності, духовного міра, показати себе другим. Це теж дуже важливо, становлення на жінки. Партнером фешн-кастингу став б'юті-центр «Юнова». Их учат быть уверенными, проявлять свои способности. Мне кажется, это будут достойные члены общества. О них будет узнавать Украина через красоту, через талант. Батьки 100% підтримують всебічний розвиток дітей і мають власну думку щодо навчання у Кайл Моделс. Мне очень уверенно себя чувствуют. Ну, посещение «Калібрі» – это не только модельное агентство, это еще и танец. Они физически развиваются. Общение, отдых. Все вместе. На кастингу присутні хлопчики. Один із учасників відбору – Микита. Це прикольно. Мені подобається. І хоча серед учасників є ще зовсім маленькі, але на питання щодо свого модельного майбутнього відповідають впевнено. Дівчатки, хочете ли ви в будущем продовжати свою модельну кар'єру? Да! «Калібрі» учить літати високо, і ми цим гордимося. Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, «Вісті».